Домашні тварини. Собака. Кіт. Кінь. Корова. Коза. Свиня. Кролик. Вівця. Віслюк. Курка. Півень. Верблюд. Морська свинка. Хом'як. Індик. Лама. Гуска. Качка. Перевіримо знання. Натисни на кнопку. Де кіт? Неперевершено. Кіт. Де коза? Молодець. Коза. Де корова? Бездоганно. Корова. Де верблюд? Вірно. Верблюд. Де собака? Чудово. Собака. Де кролик? Неперевершено. Кролик. Де гуска? Чудово. Гуска. Де свиня? Вірно. Свиня. Де півень? Бездоганно. Півень. Де вівця? Молодець. Вівця. Де індик? Вірно. Індик. Де віслюк? Молодець. Віслюк.